Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні Україна бореться за майбутнє наших дітей. Навіть під час повномасштабної війни ми зобов'язані створити їм найкращі умови для виховання, навчання, дозвілля. Менше місяця залишилось до початку навчального року. У зв'язку з цим є три ключові виклики. Перший виклик – це безпека. Життя та здоров'я дітей на першому місці. 100% закладів освіти повинні бути з укриттями. Йдеться про надійні укриття в підвалах, наземні конструкції поруч зі школою чи дитсадком, підземні монолітні бомбосховища з високим рівнем захисту. Наразі 68% освітніх закладів мають укриття різного типу. Це дозволяє розмістити там 4,7 мільйона учнів та вчителів. Але цього недостатньо. Місцева влада повинна діяти активніше. Гроші на укриття уряд виділив ще в квітні – 1,5 мільярда гривень. Найбільша потреба в укриттях на Харківщині, Херсонщині, Миколаївщині, в Дніпропетровській та Одеській областях. Ці регіони в зоні ризику через російські обстріли. Потрібно завершувати там роботи якнайшвидше. У 2023 році плануємо облаштувати майже 1500 укриттів. Загалом їх треба збудувати 5,4 тисяч. Всі вони мають відповідати критеріям надійності, безбар'єрності та енергоефективності. З боку обласних військових адміністрацій має бути регулярний моніторинг безпекової ситуації в громадах. Залежно від рівня загроз ухвалюватимуть рішення про формат навчання – очний, онлайн чи змішаний. Ще раз підкреслюю, там, де є загроза життю чи здоров'ю дітей, офлайн, тобто очного навчання не буде. Місцева влада найкраще розуміє ситуацію в себе в громадах, а тому остаточні рішення про формат навчання будуть ухвалювати саме на місцях. Другий виклик – це доступність освіти. 300 тисяч дітей по всій країні потребують підвезення до шкіл. Уряд спрямував громадам понад 1 мільярд гривень на закупівлю через систему «Прозоро» шкільних автобусів. Наразі укладені договори на 440 автобусів, частина транспорту вже прибула на місця, до вересня більшість закупівель буде завершена, але у Вінницькій області і на Закарпатті закупівлі взагалі не розпочалися. Треба терміново пришвидшуватись. Шкільні автобуси отримуємо від партнерів, 300 одиниць надійшло з 10 країн ЄС. Щиро дякую за підтримку нашим партнерам. Третій виклик – це навчання українців за кордоном. Близько мільйона дітей зараз за межами України. Наше завдання – зберегти їхній зв'язок з батьківщиною і сприяти поверненню додому. Запроваджуємо нову форму навчання у вибраних дистанційних школах в кожній області. Учні вивчатимуть український компонент шкільної програми, решту предметів опанують в школах країн, де перебувають. Цю частину навчання їм зарахують автоматично. Розуміємо, що тягнути дві школи важко, тому будемо тут максимально сприяти і допомагати. Компонент української школи буде 6-8 годин на тиждень. Також актуальною залишається онлайн-освіта, тому спрямували в регіони понад 130 тисяч приладів для учнів, вчителів. Найближчим часом доставимо ще 40 тисяч. Створюємо цифрові освітні центри – це простори, де діти навчаються і соціалізуються. Їх працює 60. До кінця року відкриємо ще 100. Закликаю до максимальної координації зусиль для завершення підготовки до нового навчального року. Наші діти повинні бути в безпеці, але якість освіти не має при цьому страждати. Сьогодні також ухвалюємо два урядових рішення на захист дітей та дитинства. Перше, розширюємо застосування принципу «гроші ходять за дитиною». Тепер батьки в усіх регіонах України будуть отримувати кошти на дитячий відпочинок напряму від держави. За державний кошт вони зможуть купити путівки в найкращі дитячі оздоровчі заклади. Це стосується малозабезпечених, багатодітних родин, дітей з інвалідністю. Друге, переводимо на постійну основу комплексну послугу «Е-малятко», яка діє з 2020 року. За цей час батьки дітей скористалися нею майже 412 тисяч разів. Новий порядок її надання включає до 9 державних послуг – від реєстрації народження до видачі пакунку малюка. Послуга і надалі буде доступною в дії.
Також сьогодні розширюємо програму обміну ламп розжарювання на світлодіодні, яку уряд реалізує спільно з Євросоюзом. Тепер нею зможуть скористатися заклади культури, органи соцзахисту, ОСББ, бібліотеки та музеї, спортивні організації та інші. Мета – замінити 50 мільйонів ламп, щоб знизити навантаження на енергосистему протягом опалювального сезону і протягом року загалом. Наразі 3,9 мільйона користувачів вже отримали 19,5 мільйонів енергоефективних ламп. Наближаємо перемогу, зміцнюємо країну, дбаємо про майбутнє покоління. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!